Усіх вітаю. Сьогодні ми знаходимося на огляді квартири в новобудові, котра розташована за адресою Героїв Харкова 131Г. Це квартира загальною площею 48 квадратних метрів, знаходиться на 4-му поверсі 16-поверхового будинку. Зроблений якісний євроремонт, є підігрів підлоги, вмонтована кухня, ось така гарна лоджія, є кондиціонер та ось така окрема кімната під спальню. Далі в нас йде ось такий санвузол. В санвузлі буде зроблена стекляна перегородка, встановлена мійка та навісний унітаз. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Дуже привабливо ціна. Буду радий з вами зустрітися та показати цю гарну квартиру. Всім гарного дня та до зустрічі. Пока-пока.